Ми витратили на Корфу менше, ніж 600 євро. І зараз покажемо як. Я з тих туристів, які купують дешевий квиток на літак за 15 євро, а потім якось розберемось. Ну все, прилетіли. Зустрів нас Корфу шикарною літньою погодою, а прилетіли ми сюди в жовтні. Аеропорт Корфу компактний і дуже грецький, тобто ніхто нікуди не спішить, і мені це вже подобається. Острів розташований в Іонічному морі, його довжина близько 64 кілометри, а ширина від 4 до 32 кілометрів. Якщо піднапрягтись, можливо і пішки перейти. У цьому відео є все – пляжі, краєвиди, легкий гумор і сильне бажання пакувати валізу. Натискай вподобайку, підписуйся на наш канал і перенесись на острів, не встаючи з дивану. Що сьогодні покажемо? Як виглядає жовтень, якщо він грек? Сонячний, теплий і за апероль кумкват в руці. Вечірня Керкіра, де ліхтарі світять як фільтр тепле ретро. Всім відома Палеокастріца, де навіть тінь від дерева виглядає по-грецьки естетично. Нісакі – мікропляж з макроемоціями. І найцікавіше, скільки реально коштує такий відпочинок, житло, їжа, транспорт. Тож, якщо плануєте поїздку або просто цікаво, залишайтесь до кінця, буде максимально чесно і по факту. Тож починаємо нашу подорож. Не знаю, як для вас, а в мене Керкіра виглядає так, ніби Італія і Греція вирішили взяти відпустку разом і зробили це красиво. Піднімаємо очі вгору, а там балкони, дерев'яні ставні, мотузки з білизною. Класика. Тут навіть сушка одягу виглядає як частина архітектурного ансамблю. Місто ніби спеціально зроблено для того, щоб ти загубилась. І ти губишся. Але не панікуєш, бо кожен поворот веде до маленької площі з кавою, або до виду на море, або до якогось старого храму, який стоїть тут довше, ніж всі наші плани на життя. І от коли ти вже надихався цими вуличками, місто каже: «А тепер, друже, трохи кардіо» і веде тебе до старої фортеці. Це не просто фортеця, а це архітектурний спосіб сказати: ми тут серйозно ставились до безпеки. Венеційці будували її так, ніби чекали, що хтось обов'язково прийде і скаже: «А можна зайти без черги?» І відповідь одразу була «ні». Керкіра не тільки про красиві фоточки, а ще й про місто, яке реально вміло себе захистити. Хоча, якщо чесно, сьогодні єдина облога тут – це туристи з камерами. Ось такі, як я. І обов'язково фото на згадку на фоні фортеці. Вулички тут такі вузькі, що телефон сам переходить у режим панорами, інакше просто нічого не влізе. Наші перші апартаменти саме тут. Справжня мрія мандрівника. Старовинна вуличка, автентична таверна внизу, запах кави зранку і відчуття, що час тут тече повільніше. Саме такого вайбу мені хотілося. В наших апартаментах було 2 спальні. Це одна, це друга, вітальня достатньо простора. Відкриємо. А також кухня і дуже цікавий санвузол, де можна прийняти душ одразу на унітазі. Все це нам коштувало 100 євро доба. Як кажуть у нас в Україні, за тих, хто поруч, і за те, що попереду. Трошки відпочивши, ми продовжуємо нашу прогулянку. Бо самі себе сувеніри не куплять.
а треба обов'язково щось взяти на згадку. І знайшли собі декілька сувенірів. Ось такого у мене точно ще не було. У серці старого міста стоїть храм, де спочиває святий Спірідон, покровитель острова і тих, хто шукає дорогу. Кажуть, що він допомагав людям за життя і допомагає тепер. Тихо, невидимо, але з точністю. Його мощі нетлінні, як і віра в тих, хто приходить сюди щодня. Його взуття змінюють кілька разів на рік, бо святий, кажуть, ходить світом, допомагає тим, хто просить. І коли стоїш тут, серед сотень свічок і ароматів ладану, розумієш, віра не про обряд, вона про дотик, до чогось вічного, невидимого, але справжнього. Бо діло йде до вечері, апетит у нас вже розгулявся, і плануємо повечеряти у справжній грецькій таверні. Very big people from Ukraine eat this one. Pasticciano, this red sauce, pasta and parmesan. This is really fantastic. Життя – це не тільки маршрут і план. Іноді це просто вечір у Керкірі, в таверні, куди ти прийшов за грецьким колоритом. І ти його отримав разом з гіросом, мусакою та чеком в 74 євро. Як ми потім здогадались, нас так реально тут нагріли, воно і не дивно з таким-то почерком. Боже, що це в чеку таке? Я не розумію. Ой, я такі бояна розібрала. А от в меню нам було все зрозуміло. Так, ми будемо гірос. Насобирав. Гуляємо вузькими вулицями, де венеційці залишили свої аркади та фасади. Заходимо в кав'ярню на Лістоні. Це така елегантна аркада, схожа на маленьку Італію. Кава тут коштує 3-4 євро. І так, це не просто кава, це інвестиція в атмосферу. Ну погодьтесь, це ідеальна відмазка, коли п'єш третю поспіль. Голова закружиться. Я йду цією вулицею і думаю, ну не треба чекати ідеального моменту, чи ідеальної погоди, чи спокійного життя. Треба просто сюди їхати. І бажано в зручному взутті, бо ці бруківки явно проти підборів. Тут архітектура нагадує маленьку Венецію, тільки без гондол, з таким цікавим грецьким темпераментом. Дуже цікавий був сьогодні день у Керкірі. Пора вже відпочивати, бо завтра на нас чекає найвідоміша локація на острові – Палеокастриця. О, дивись, Ленка п'є. Ленка п'є каву. Калімера су. А далі назустріч пригодам. Завчасно ми забронювали авто в оренду. Йдемо нашу машинку забирати. Ось така машинка нас познайомить з островом. Вартість такого авто в оренду нам обійшлось за 2 доби 56 євро. Пакуємось! Майже доїхали до Палеокастріці, зупинилися на оглядовому майданчику. Дорога з Керкіри до Палеокастриці не складна, більш рівна. Обабіч дороги оливкові дерева, деяким з них по 400 років. Ці дерева бачили більше туристів, ніж будь-який тревел-блогер.
Ось вона, палеокастрійця. Море тут таке прозоре, різних відтінків синього і бірюзового кольорів. Ну все, тут ми будемо купатися. Палеокастрійця відома своїми бухтами, які виглядають так, ніби художник пролив акварель на карту. Кажуть, саме тут Одіссей зустрів Навсікаю в міфах про його пригоди. Я не знаю, що світиться більше – сонце чи моя шкіра після SPF 50. Ми тут піднімались до монастиря Святої Богородиці, і перед очима відкриваються бухти, схожі на акварельні плями. Я йшла і усвідомлювала, що не потрібно стрибати високо або бігти швидше за всіх. Достатньо рухатися вперед по життю рівно в тому темпі, в якому ти можеш і хочеш. Маленькі кроки теж створюють великий результат. Монастир Богородиці – дуже спокійне місце. Тут навіть туристи ходять тихіше, ніж зазвичай. З цієї гори дуже гарно видно готель, в якому ми вирішили зупинитися на цю ніч. Готель називається «Аполлон», і це, як на мене, унікальне місце. А в готелі нас чекав бонус – келих просеко. Огляд нашого номеру. Це наш номер з терасою. Кондиціонер. У нас тут ще одне віконечко є. Тераса. Наш номер тут має терасу з видом на море. І це, мабуть, найкращий будильник у світі. 2 шезлонга. Столик. 2 стільчики. Клас. І що я можу вам сказати? Краєвид з цієї тераси просто шикарний. Це божественно. А може, не все так страшно? Може, я просто втомилась і мені треба не психолог, а палеокастриця? Тут настільки красиво, що я навіть припинила перевіряти телефон. А це, повірте, в моєму випадку, рівень просвітлення. Нам пощастило, і ми змогли забронювати цей готель в останню ніч роботи цього готелю в цей сезон. Тобто завтра він вже не працює. Тому і ціна тут була на цю ніч дуже класна. Та і умови теж мені подобаються. Якщо багато людей, значить смачно. І знову наш квест – знайди, де смачно пообідати. Смачно і дешево. Мабуть. Поки не... Ну так, ти знаєш, можна вибрати. Можна? Я поки не знаю, що це, звісно. Макарони, паста, сіфуд, спагетті, снеки. Ну, знаєш, це відчуття, коли ніби все окей, але душа така, давай ще пошукаємо. Добре, що ресторанчиків тут дуже багато і вибрати є з чого.
І тут пауза. Бо перед тим, як дивитись меню, ти дивишся туди. На ці бірюзові бухти, скелі, море, яке виглядає так, ніби його підкрутили в фотошопі. Боже, я тут хочу їсти. Ми не поміщаємось. Боже. Вибачте, а можна у вас замовити, просто посидіти і дивитись, без їжі? Ага, без їжі. Ми і тут закинули в себе зайвих 1000 калорій. Меню, до речі, відкриваєш вже чисто формально, бо половина задоволення тут це не те, що ти їси, а де ти їси. Десерти. Але чесно, навіть проста страва тут автоматично стає ресторан рівня Мішлен. Бо коли перед тобою такий вид, то все смачно, все прекрасно і життя вдалося. Офіціант, можна рахунок? І цей вид, будь ласка, спакуйте з собою. Вечеря на 4 нам обійшлась в цьому ресторані 82 євро. Розкладаємо карти та граємо в брідж. Робимо максимально серйозні обличчя, хоча насправді половина думок про те, який зараз красивий горизонт. Небо змінює кольори, ніби хтось перебирає фільтри. Від золотого до рожевого, від рожевого до багряного. І в цей момент усе вкладається в одну ідеальну картинку. Ми п'ємо вінішко і граємо в картішки. Карти на столі, келихи поруч, море дихає своїм ритмом, а сонце повільно зникає за горизонтом. І ніби каже: ну все, на сьогодні досить, всім спать. Ну і як вам такий ранок? Ми йдемо на каву, ми йдемо на каву, ми йдемо на каву, ми йдемо на каву. Початок нового дня, і ми в очікуванні нових емоцій. Да. Ну що, зараз будемо виїжджати з Палеокастриці на іншу сторону острова. Подивимося, що там на інших пляжах. Ми навіть вже звикли, що у нас кожного дня нова локація. І це по-своєму прикольний відпочинок. Не кожному він підходить, але я від цього кайфую. А чи подобається вам такий відпочинок, коли не сидиш в одному готелі цілий день на одному пляжі? Чи подобається вам таке? Напишіть в коментарях, ви за рух і пригоди, чи за спокій і один ідеальний пляж. Дуже цікаво, як відпочиваєте саме ви. Ой, ну і що, як туди спуститися? Чи тут все таке приватне? Не розумію. Тому після сніданку я вирішила пройтися в інший бік Палеокастриці і подивитися, що ж цікавого є там.
І перша наша зупинка сьогодні, точніше майже зупинка, Дасія. Це той пляж, який одразу підкуповує. Багато зелені, дерева прямо біля води і тінь, за яку влітку хочеться обійняти того, хто це посадив. Бо на Корфу в сезон тінь – це валюта. Тут атмосфера така – розслабся, ти нікуди не поспішаєш. Море спокійне, прозоре, заходиш і одразу думаєш – все, залишаюсь. Але ні, бо ми ж правильно, швиденько подивитись. Тому ми знову в дорозі і через кілька хвилин – Іпсос. Пляж Іпсос. Вирішили тут зупинитися на обід. Меню тут в ресторанах і кафе дуже схоже. Є такі традиційні грецькі страви, мусака, гірос, грецький салат. Майже скрізь однаково. Піта. Буду я після цієї Греції зайві наїдені кілограми ще скидати. This is a best place for a diet. Ось тут вони на всі 100% праві. І не тільки this place, а будь-яка таверна на Корфу. Тож їдемо далі. Попереду нас чекає Місакі. Та поки в Нісакі готуються апартаменти до заселення, підемо позасмагаємо на пляжі. Пляж тут біля готелю нашого, зовсім маленький. Не знаю, як тут влітку всі поміщаються, але нам тут в жовтні було комфортно. Мені здалося, що тут вода була найтепліша із всіх тих пляжів, які ми купалися на Корфу. І от після всіх цих «давай ще подивимось», ми нарешті приїжджаємо в готель. Невеличкий, затишний, без пафосу, але з характером. Тут немає відчуття, що ти в гігантському туристичному мурашнику. Тут скоріше, як у гостях, тільки з басейном. Басейн, до речі, компактний. Такий, знаєш, не для олімпійських рекордів, а для пірнув, освіжився і ліг красиво. Ідеальний формат, мінімум зусиль і максимум задоволення. Але справжній бонус – це сад. Не просто кілька кущів для вигляду, а справжній зелений оазис, де ростуть лимони. І ти ходиш такий між ними і думаєш, це точно не декорація? Їх реально можна зривати? І вся ця історія ще й в оливковому гаю. Причому дерева тут не просто старі. Вони виглядають так, ніби пам'ятають, як тут ще перші туристи заблукали без Google Maps. І в якийсь момент ловиш себе на думці. Ти їхала за морем, за видами, за атмосферою, а знайшла місце, де кайф – це просто нічого не робити. І це, мабуть, найкращий план на відпочинок. В наших апартаментах є спальня з виходом на терасу, кухня-вітальня також має свій вихід на балкон, санвузол. Давай пишем. Комплімент від апартаментів. І водичка. Водичку не обов'язково, хай буде ще водичка.
Тільки не розбий. Я тебе на день бачу. Ну, я тебе не питаю, не буду. Давай, пошло, пошло, фу. Ну нарешті, а то ми вже думали, що комплімент залишиться компліментом. Ці дерева криві, старі, ніби трохи втомлені, але дуже впевнені в собі. Стоять тут десятки, а може й сотні років, і вони бачили більше, ніж я встигла за цей рік. Ідеш між ними, і після всіх цих пляжів, ресторанів, доріг, нарешті тиша. Оце я зараз максимально slow life. Хоча ще вчора бігала по локаціях як марафонець. І в голові починається підсумок нашого туру. Сьогодні останній вечір у нас на Корфу. І що я вам можу сказати, що Корфу варто відвідати. Тут так красиво. А зараз давайте подивимось разом на цей красивий захід сонця. Саме завдяки ранньому виліту ми зустріли світанок у Нісакі. Починає сходити сонце. Повільно, спокійно, без зайвого пафосу. Ну окей, погоджуюсь, заради цього можна було встати рано. Бо такі моменти не плануються, вони просто трапляються. Давайте підсумуємо наші 3 поінти на Корфу. Керкіра. Архітектура, атмосфера, вайб старого міста. Ідеально для прогулянок і контенту. Менше про пляжний релакс і багато людей навіть в жовтні. Палеокастриця. Вау, види, бірюзове море, бухти, ресторани з краєвидами на мільйон. Але більше туристів влітку, в жовтні просто ідеально. І менше тиші в сезон. Нісакі. Спокій, природа, кришталево чиста вода. Менше людей і більше релаксу. Але менше розваг, потрібно авто, щоб не нудьгувати. І головне питання. Ти за атмосферу міста, драматичні краєвиди чи повний чіл? Напиши, що обрав би ти. Підсумовуємо затрати на нашу поїздку. Переліт в 2 сторони плюс багаж нам коштував 165 євро. Проживання 3 ночі – 136 євро. Ресторани та магазини – 222 євро. Оренда автомобіля плюс бензин – 31 євро. Загалом ми витратили на цю поїздку 555 євро. Підписуйся на наш канал та подорожуй разом з нами.